До вашої уваги тренер Луганської «Зорі» Младен Бартулович. Але перед тим, якщо будуть запитання, коментар по грі. Всіх вітаю. Дуже радий повертатися до Кривого Рогу. Повним вас ще. Дякую. По матчу, можна казати, дуже важко входимо в матч, бо багато переїздів, у нас багато матчів. І сказало сьогодні на перші полови, пропустили два швидких м'яча. Суміли забити гол до перерви і багато змін зробили в другому таймі, ризикували і могли в ітогі вирвати перемогу. Напевно, могли програти, могли виграти, але ще раз повторюю, ризикнули і за це нас Бог нагородив нічийним результатом. В ітогі Горбач міг забити і перемогу донести нам. Чи є запитання? Є. Владен, ми вже давно писали про вас багато. Скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішній Кривос? Ну, дуже гарна команда, і це показує турнірна табліця. Кривбас високо знаходиться, заслужено, на мою думку. Особливо добре підібраний склад, збалансований. Молодці, треба так далі рухатися. Як ви до початку сказали, що рахунок буде 2-2, ви погодилися? Вас це задовольнило? Ну, нам треба вигравати. Ми приїхали теж в Кривий Рог вигравати. У нас дуже важке турнірне положення, де треба набирати очки. Дякуємо. Можна запитання? Скажіть, будь ласка, давно ви не були в Кривому Розі, і чи були у вас якісь почуття, коли ви приїхали в це місто, може, якісь спогади у вас є? І якщо ви можете, може, якусь цікаву історію розповісти з Кривого Рогу, яка особливо вам запам'яталась, коли ви грали в Кривбасі, і ви є легендою цього клубу? Я повторюю, завжди радий повертатися до Кривого Рогу. У мене дуже багато спогадів гарних в цьому клубі. Дуже матчів зіграв, багато голів забивав, і завжди повертатися в Кривий Рог для мене гарно. Дякую. Дякуємо. До побачення. Друзі, до вашої уваги після матчу коментар тренера Кривбаса Віталія Вернадюка. Віталій Юрійович, що сьогодні по грі можете сказати? Ну, по-перше, дуже важка гра була, тому що погодні умови були не зовсім добрі для нас і для суперника. Дуже таке важке поле, але хочеться поблагодарити наших працівників, агрономів, тому що вони зробили дуже велике діло, підготували це поле для нас і зіграли цю гру. По грі сказати зараз важко, але одне можу сказати, що ми повинні були закривати цю гру. У нас був дуже вбивчий два моменти, які ми не реалізували. Тому такий трохи горький присмак цієї гри, але ми надіємося, що все буде добре, тому що зараз хлопці віддохнуть, і ми будемо готуватися до наступного етапу чемпіонату. Ваші питання, прошу. Ваші газети. Заміни в матчі з Олександрією. Дуже вдалі були заміни. Та виграли цей матч. І заміни сьогодні. Чому? Чому були сьогодні іменно ці гравці, які вийшли? Чому на них вибір? Ви розумієте, перед кожною грою проходить цикл, да, коли ми готуємось, там недільний цикл, дивимося, хлопці підготовляться до цієї, як хто виглядає, хто підходить під яку під цю гру. Там швидкість, то більш такі на м'ячі більше грає. Сьогодні треба було нам більше швидкості, тому впав вибір. Хлопці, ті, хто вийшов, я вважаю, що на найдужного. Дуже добре зіграли, там десь може там Візниченко не все показав, що треба було. А деякі моменти він міг краще. Приходить тож. Ну, по кліну там я вважаю, що все рівно його пас, який він віддав на Козиску, це такий дуже інтелектуальний пас, і все так зробив, тепер було закінчувати цей момент гол. Тому я вважаю, що гравець, який грає там 15-20 хвилин і віддає таку передачу, то може вам схвально оцінювати його гол. Скажіть, будь ласка, здалося, що після в другому таймі Юрій Миколаївич вирішив
грати на отримання і результату, і тому з ким Приходько замінив Дебелка. Да? Чи це так, і чи це правильне рішення було? Бо, ймовірно, отак здається з нашої точки зору, що це, можливо, було помилково ставити, так скажімо так, оборонні дії. І, зокрема, про це говорять і наші читачі, вболівальники Кривбасу, які, в принципі, оце в чеках задають питання. Так, я вас розумію, але я вам так відповім на це питання. Тому Клім – це такий гравець, що він більше грає на атаку. Його моє мнення, що він в нього не дуже сильно там грав оборону. Ну, я вважаю, що цією заміною ми хотілося все рівно доправляти в атаку. Рома дуже великий обсяг роботи робить. Він грає по тому гравцю, кому дають йому завдання, він його перекриває, відпрацьовує дуже великий об'єм. Тому по Кліму я вважаю, що ну, як я думаю, що деякі помиляється, що думаю, що ми хотіли грати його і добирати. Всі прекрасно розуміють, що коли ти граєш на утримання з такою командою, як Заря, то якщо ми візьмемо кожного гравця за рік, це дуже швидкий, дуже технічний футболіст. Тому проти них ні в якому разі не можна було сідати близько, тому що вони це біло часу було, коли вони нам захід. Вони їх хотіли. Це так, скоріш за все, наш суперник застав, що робити. Скажіть, будь ласка, ще питання. Уже не перший матч оборона Кривбасу допускається певних таких помилок, яких можна було б уникнути і привозити в свої ворота м'яча. Так, зокрема, як і перший гол в наші ворота. І чому так трапляється? Чому в Кривбасу настільки так часто трапляються ці помилки? Я розумію, що там такий момент, якщо так детально його розбирати, то зараз не хочеться. Ну, як я бачу цей момент, я розумію, що там Тимур грав на випередження, да, там невдалий відскок м'яча. Потім підхватує гравець Зорі і наносить удар, шикарний удар. То там я б не сказав би, що така прям стовпчикова помилка нашої гравців оборони чи ще когось. Там хлопець просто виконав цей момент. Як вчора, наприклад, той же другий там виконав там, нічого не можна було відбити. Та треба дивитися другий гол там зі стандарту, чи у нас вже ще там вже, я вже не пам'ятаю, який по щоту цей гол зі стандарту, тому нам на засіб виправляли це, дивитися і більше такого не допускати. Ще скажіть, будь ласка, цікаве питання стосовно міжсезоння. Відомо, що Кривбас буде їхати в Іспанії, наскільки я розумію, там на міжсезонне тренування. І казали, що буде якісь сюрпризи з кимось там спарингом грати. Чи можете ви привідкрити завісу вже? Ну, поки що я там точно нічого не можу коментувати, тому що це все-таки підготовлюється там. Да, буде і плана стоїть так. По спаринг-партнерам, там ви ж самі розумієте, там дуже багато класних команд, команди, які грають у Європі, в Лізі Чемпіонів, то я вважаю, що якщо нам вдасться зіграти з якимось цілим суперником, це буде тільки похвала нашим жителям та нашим організаціям. Ми надіялися на це і дивимося, а ти будеш. Казали, що ж якась буде, що ви здивуєтесь. Ну, може, ви привідкриєте? Чи це учасник Європейського? Прийде час і ви побачите. Ну, хоч на тих. Клуби європейського рівня. У мене ще декілька. Розмовляємо з Реалом. Що ви побажаєте читачам, глядачам, взагалі вболівальникам Кривбасу перед відпочинком? Ну, хочеться їм побажати тільки одного. Нас всі зрозуміти і бачити, яка ситуація зараз у нашій країні. Я побажаю мирного неба над нашою головою. Це найважливіше. Підтримувати наших хлопців, які дають нам змогу грати, це найважливіше. Зараз ніяких там великих, я вважаю, там, святкувань там, не треба зараз, час, не до цього. Ми всі повинні бути концентровані на тому, що у нас є великий ворог, якого ми повинні здолати і допомагати всіми способами є того, що його. Дякую. В якості тренера на прес-конференції, це для вас дебютна прес-конференція. В якості тренера, помічника тренера. Як ви себе не було мандражу, коли ви йшли, ти бачите така гра? Ні, ну я ж не перший раз даю інтерв'ю, тому нормально. Я сподіваюсь, привикну, я надіюсь, що я вам нічого не спортив. Але ми чекаємо від вас інсайдів.
Дякую. Спасибо.